Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Між членами релігійної громади села Дунаїв Кременецького району виник конфлікт після рішення перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України, повідомив житель села Дунаїв Петро Жовтовський. За його словами, староста церкви храму Московського патріархату сьогодні побив жінку, яка підтримала перехід до ПЦУ. Нас в громаді парафії села Дунаїв відбули збори вчора, на яких було постановлено, що Дунаївська громада повністю, майже одноголосно, переходить в помісну церкву України. Як таких конфліктних ситуацій не було, було яскраве обговорення, трішки там на підвищених тонах, але загалом все пройшло спокійно. Сьогодні, на даний момент, піп нашої церкви, наразі Московського патріархату тере Росії, бо вже його як такої немає, зібрав своїх адептів. Зранку відбулося ще так сутичка, один з адептів цього проросійського русла і нашого попа напав на жіночку, розбив її обличчя, там переламаний ніс, її зараз відправили в Кременецьку лікарню і відділення, і наразі там знімають побої. Ще один житель села Дунаїв, депутат сільської ради Олег Гонтарук, який підтримав перехід до ПЦУ, сьогодні отримав листи з погрозами. Каже, хто його приніс, не знає. Після вчорашніх зборів сьогодні зранку записка, яка була непристойного характеру. Не впіймав людини, ось не знаю, ось хто це. Не наговарюй, але прибічники, як то кажуть, Руського патріархату. Ось сьогодні, напевно, ще може встигну до більнішого, напишу заяву. Плюс ще така ситуація, що священик розпалює міжконфесійну війну, це треба написати в СБУ, щоб з ним провела розмову. Людині вже сьогодні носа побили, жінці старші. Ця жінка запиталася старости, що там робиться, а він розвертається, нічого не каже, і в носа, і зломив її носа. Вона зараз в лікарні лежить, є два свідка. Так що це теж зафіксувалося все в міліції. Нехай відповідають. Наші кореспонденти намагаються знайти контакти до священика храму у Дунаєві та старости цього храму. Більше про це дивіться о 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви зараз бачите на своїх екранах. Тим часом релігійна громада села Мусорівці з Бараського району сьогодні приєдналась до Православної церкви України. Указ про перехід підписав архієпископ Тернопільський і Кременецький ПЦУ Нестор. Діана Ярошенко розповість більше. Об 11-й годині сьогодні представники релігійної громади села Мусорівці з Бараського району звернулися до архієпископа Тернопільської і Кременецької православної церкви України Нестора із проханням включити їхню парафію у склад Православної церкви України. Секретар релігійної громади села Ніна Фейцарук розповідає, громада налічує близько 100 осіб. Вчора на зборах 61 із 62 присутніх парафіян підтримали це рішення. Парафія московської громади вирішила вийти з-під юрисдикції московської громади і об'єднатися всім разом в єдину Православну церкву України. Люди зійшлися, проголосували, дуже гарно проголосували. Одна людина тільки прийшла, яка була навіть не проти, просто утрималася, яка агітувала, звичайно, за московську церкву, то його позиція. А всі решта люди вирішили об'єднатися. Заколядували дуже гарно після того. Всі дуже задоволені, щасливі, емоційно. Єдине ще, що та людина, яка утрималася, то є староста ключі від церкви нової. Нам не дають, він забрав, він сказав, що єпархія забрала ті ключі. Староста храму Покрови Божої Матері Московського патріархату Василь Васильчук телефоном коментує цю ситуацію так. І розкольники взяли... Зібрали двоє чоловіків, пішли по наших людях. Чи правда, чи неправда, хіли вони чи не хіли, вони попідписували тих людей, щоб вони переходили до української церкви. Хоч то та українська і та українська, але до української церкви Філарета. І вони переписали всіх людей, робили збори. Ті збори були насліпо зроблені, бо було, вони там посчитали і малих дітей. І які тільки були діти, посчитали, набрали 41 чоловік. Прийшли, значить, по ключі, бо ключі я віддав єпархію. І вони прийшли, запечатали нам церкву. Архієпископ Тернопільський і Кременецький православної церкви України Нестор розповідає історію переходу цієї парафії. Якщо говорити про цю громаду, то її історія, в історії це вже не перше намагання
утворити українську парафію, тому що ще 10 років тому, коли було побудовано новий храм, громада хотіла прийти в українську церкву. На жаль, тоді під певним тиском і певних сил цю громаду не допустили до цього переходу, хоча частково громада тоді розділилася і частина залишилася в старому храмі разом з українським священником, інша частина в новозбудованому храмі оцих 10 років служила з священником російської церкви. Це можна навіть назвати, що це воз'єднання громади, яка була оці 10 років розділена. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини. Зв'язатися із настоятелем храму Покрови Пресвятої Богородиці Московського патріархату нам не вдалося. Ситуацію завтра пообіцяв прокоментувати секретар Тернопільської єпархії Української православної церкви отець Степан Балан. Зазначу, це 14-та парафія Тернопільської області, яка перейшла до Православної церкви України. 8 шкіл області сьогодні закрили на карантин, повідомила начальник обласного управління освіти та науки Ольга Хома. За її словами, у школах на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли 1000 дітей. Дві школи закрили у Підгаєцькому районі, одну у Монастириському, одну у Ланівцях Борщівського району і три в Борщівській об'єднаній територіальній громаді, а також 7 класів закрили у школах Тернополя. Якщо ми візьмемо загалом, то маємо 18 закладів загально-середньої освіти, з яких 10 закриті повністю і у 8 школах закриті окремі класи. Якщо ми говоримо про минулий тиждень, то станом на п'ятницю ми мали 43 заклади загально-середньої освіти, де було припинене навчання або припинене навчання в окремих класах. Рішення про відновлення навчання приймає педагогічна рада навчального закладу, повідомила Ольга Хома. Також, за її словами, Миколинецьку загальноосвітню школу закрили через спалах кору. Цю ситуацію нам пообіцяла прокоментувати завтра епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Прочитай книжку, передай іншому. Така акція розпочалась сьогодні в обласній бібліотеці для молоді. Вона присвячена Міжнародному дню дарування книг, розповіла бібліотекар Тетяна Кривокульська. Впродовж 4 днів тернополяни можуть долучитися до акції і подарувати книжку бібліотеці. Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газелишин, який написав дві книги про жертв ядерних випробовувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію. Прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжечок, багато книжечок є ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО. От, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Сучасні, оскільки за ними частіше звертаються, на них більший попит, тобто більша вірогідність, що вона знову візьметься якимись іншими читачами. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книг один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Після того, як книжки опиняються в книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. 459 безробітним допомогли знайти роботу фахівці обласного центру зайнятості, які з 1 січня виконують функції кар'єрних радників. На сьогодні таких фахівців 60. Вони співпрацюють з безробітними, яким під час першої зустрічі з працівниками служби зайнятості не вдалося знайти робоче місце. З цими людьми кар'єрні радники укладають індивідуальні плани, у яких покроково вписують, що робити, аби працевлаштуватися. Це пошуковець роботи Анастасія Атаманюк. Минулого року здобула освіту економіста. Сьогодні вдруге прийшла до центру зайнятості, щоб тут їй допомогли знайти роботу бухгалтера.
У січні дівчина вперше зверталася до працівників служби зайнятості. Оскільки тоді відразу не знайшли для неї робочого місця, вона підписала індивідуальний план з кар'єрним радником. Намагалися мені пару вакансій підібрати, проте не всюди хочуть брати без досвіду роботи. Шукаємо далі. Тут зі мною підписали індивідуальний план. Я маю зв'язуватися з роботодавцями, питати, чи є вільні вакансії, чи можуть мене прийняти. І потім, якщо мене приймають або можуть прийняти, я сюди приходжу, їм це розказую і мене просто туди направляють і все. Допомагає Анастасія Таманюк знайти робоче місце Світлана Зборовська, фахівець обласного центру зайнятості, яка виконує функцію кар'єрного радника. Анастасія Васильівна, я вам запропоную сьогодні семінар з техніки пошуку роботи, як пошукати, щоб ви підвищили, можливо, знали, де шукати саме роботу, які є джерела в нас, можливо, засоби масової інформації. Наступну зустріч Світлана Зборовська призначила Анастасії на 28 лютого і записала це в індивідуальний план. Після консультації дівчина відвідала семінар, який їй запропонувала кар'єрний радник. Знайомі, всі друзі, родичі і колеги, і так далі, це у нас одне джерело. Біржа труда. Наталя Старик, фахівець Тернопільського міськрайонного центру зайнятості, виконує функції кар'єрного радника. Каже, пошук роботи за допомогою кар'єрних радників ефективний, бо ці фахівці детально дізнаються все про освіту, професійний досвід пошуковця роботи, особисті якості, час, який він може приділити праці відповідно до його життєвих обставин. До нас приходять люди, скажімо, які особи з інвалідністю, які мають проблеми в житті, мамочки, як ми говоримо на них, тобто які мають дітей малолітніх. Для них це теж є якісь особливі потреби, які ми визначаємо, і відповідно згідно законодавства, і відповідно їхніх вимог. Індивідуальний план, за яким працюють пошуковець роботи і кар'єрний радник, підписують вони обоє. Це документ, яким вони затверджують співпрацю, каже заступник начальника відділу сприяння працевлаштування обласного центру зайнятості Наталя Стахів. За її словами, усіх працівників служби, які були раніше консультантами безробітних, поділять на реєстраторів і кар'єрних радників. Реєстратори – це особи, які будуть першочергово зустрічати людину і працювати. Вони будуть реєструвати, фіксувати всі її дані, і якщо людині підбереться робота, будуть давати направлення на роботу. Якщо ж особа повернеться, не працевлаштується, далі вже з кожним безробітним буде працювати кар'єрний радник. Послуги кар'єрного радника, зауважує Наталя Стахів, безкоштовні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Консультанти безробітних служби зайнятості почали виконувати функції кар'єрних радників за умовами реформи служби, яка стартувала у 2018 році, розповідає Наталя Стахів. За її словами, коли офіційно вони працюватимуть на посаді кар'єрних радників, поки що невідомо. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Побачимось.